Без рук. Отож, будь ласка, ми розпочали на добрий день. А далі вже по весільній справі, як повинно бути. Старости беруть музиків по копняку. Ой, ще я вбачу. То що, хлопці, може я впрошу? На Модесі, так? На Гау, на Гау. То вам треба десь далеко ходити. То не дурно вас десь ходив, хто знає де. Дядько, скажи, як ти називаєш? Сергій. Сергій, так? Сергій, ну то що, наречено продаємо? Ні. Це нога? Як ні? А зараз машинку. Це наш побривої спальник. Ні. Казав, я чувак, сказав, так, пай. Грязь, ти поїхали. Ти? Я ще буду. Гадеш її? Він з тобою погодив. Василева.